Сьогодні у Мукачеві у Кафедральному соборі Різдва Божої Матері відбувся чин похорону та прощання з полеглим героєм Владиславом Сцицикевичем. Чоловік народився 3 липня 2001 року. Незважаючи на свій юний вік, безстрашно обороняв кордони держави. Ну, представлення Владислава – це був дуже близький нам, священнослужителям у цьому святому храмі, близький по тому, тому що він ніс послушання у цьому святому храмі, він був священноначальником благословенний для того, щоб панамарити і подякувати в цьому святому храмі. Владислав Сцицикевич був військовослужбовцем військової частини А-3199. Сміливо відстоював кожен сантиметр української землі, адже знав, що захищав своє. Коли розпочалася війна у нашій державі, вони посчитали, що необхідно піти і в інше місце, щоб послужити, щоб захищати нашу державу від ворога, який практично не жаліє нічого. Життя захисника обірвалося 28 лютого 2024 року під час виконання бойового завдання. Він був справжнім патріотом, сміливим воїном і захисником України. Провести в останню путь героя прийшли рідні, друзі та знайомі. Ми в цьому дуже сопереживаємо, не можна знайти тих слів, які би сьогодні я міг сказати в адрес мами, в адрес бабки, яка приводила Владислава покойного, представлена в цей святий храм. Висловлюємо щирі співчуття рідним полеглого захисника. Схиляємо голову перед кожним військовослужбовцем, який боронить нашу батьківщину. Герої не вмирають.